Кермував на підпитку та збив скутериста. У Ковалі на перехресті вулиць Модеста Левицького – Холмська трапилось ДТП. 26-річний житель Рівненщини, керуючи авто у стані алкогольного сп'яніння, не надав перевагу у русі та зіткнувся зі скутером, що їхав назустріч. В результаті автопригоди 16-річний керманич двоколісного отримав тілесні ушкодження. Його доправили до лікарні. Поліцейські встановили, що у крові водія легковика було 1,27 проміли алкоголю. За цим фактом правоохоронці внесли відповідні відомості до ЄРДР.